700 учнів львівської школи номер 1. О 10 ранку випроводили на морозну вулицю, а згодом додому. До поліції надійшло повідомлення, що навчальний заклад замінований. Після тригодинних пошуків пекельної машини не виявили. Відновлювати навчання вже не було сенсу. Цього року цю школу вже заміновували 3 січня, коли діти були на канікулах. Вибухівки також не знайшли, проте сьогодні правоохоронці таки знайшли жартівницю. Нею виявилася 17-річна львів'янка, яка, як з'ясувалося, навчається у тій школі. Тому такі речі потрібно надзвичайно суворо карати, для того, щоб подібне не повторювалося, щоб люди знали, подібне буде обов'язково наказане.